Вітаю, це «Акценти». У нашій студії сьогодні Тетяна Чубак, директор з розвитку ТРЦ «Подоляни». Вітаю вас. Доброго дня. Вже вдруге в Тернополі відбуватиметься модний показ «Подоляни Фешн». Це подія, де тернополяни і гості міста зможуть побачити найновіші колекції українських дизайнерів. На кого чекаємо цього року і на який рівень дійства? Ми намагаємося тримати гарний рівень дійства, тому що ми розуміємо, що тернополяни заслуговують на цей рівень показу мод саме у нашому місті. Я завжди кажу, всі звертаються, що ми не є місто-мільйонник, але наші тернополяни, я рахую, що теж заслуговують на те якість показів мод, як у Львові, наприклад, у Києві, у Харкові. І тому ми запрошуємо видатних дизайнерів. Цього року у нас теж буде знову Роксолана Богуцька, вона покаже свою нову колекцію. Буде Лідія Яніцька, це є тернопільський дизайнер, я думаю, відомий, тому що вона бере участь у багатьох заходах, які проводяться на Тернопілі. Так само у нас буде Ріна Бударіна, це дизайнер з Миколаєва. Андре Тан сам особисто не буде, але він покаже свою колекцію. Дівчата-моделі покажуть колекцію, так само дуже багато цікавого, нового. І так само в нас буде ще хутро від компанії «Кларос». Це є нова компанія, яка зайшла нещодавно в Подоляни. Це є турецький виробник, безпосередньо товари шкіри хутра від виробника. Тому, напевно, що буде теж цікаво для наших тернополян подивитися і на такий одяг. Саме. Ви згадували про міста Київ, у Львів, на які рівняєтеся, але, очевидно, рівняєтеся не тільки на український рівень, а й на вищий, на європейський, на світовий. Так, звичайно, хотілося б, щоб і європейські дизайнери приїжджали сюди, на Тернопіль, і показували свої колекції. Але поки що ми зупиняємося на українських дизайнерах, тому що, по-перше, їх одяг більш є доступним для наших жителів і України. По-друге, це і українське. Чому не підтримувати українського виробника? Я думаю, що в нас є дуже багато талановитих, зокрема, от Роксолана Богуцька, вона є надзвичайно талановита. Якщо хто не світомод, не більш не цікавив її роботи, тому що можна згадати, наприклад, Руслану з її виступом на Євробаченні. Якраз костюми туди яких танців шила Роксолана Богуцька. Неперевершена українська вишивка, старі вишивки, реставрує старі вишивки і задіює цю вишивку саме у одязі. Я думаю, що ця колекція і от такий дизайнер є дуже близький до серця нашим українцям. І вона використовує дуже багато натуральних тканин. І за словами Роксолани, завжди, що якість самої моделі, самого одягу залежить від якісної тканини. Вона особисто їздить, особисто підбирає, хоча це є людина дуже відома і в світовому, і в рейтингу навіть міжнародному її ставлять поряд з такими марками, як Dolce & Gabbana, Chanel, особливо колекції 2010 року «Весна-літо». Тому, кажу, якщо вона особисто підходить до підбору тканин, варто звернути на неї увагу, і це є досить такий високий європейський рівень. Якщо подивитися на Лідію Яніцьку, вона теж, в неї дуже гарна якість тканин, але вона більше підкреслює жіночність і вишуканість, і ніжність в жінці. В неї такі більш колекції летючі, я завжди кажу, для навіть дівчаток, от на випускний вечір, і навіть для жінок. Вона відшиває і для маленьких діток, навіть на її колекції, коли мама і дитина в одному образі. Тому це так само цікаво для наших тернополянок. Більш такий діловий стиль, для жінки ділового стилю. Андре Танс актуально перед випускним. Так. Такі вечірні сукні. І Лідія Яніцька теж, вона представляє колекції не тільки в Тернополі, і в Києві, і за кордоном, і в Словаччині, і запрошують і в Канаду, і в Лондоні вона була. І одружується в її сукнях. Так, і одружується в її сукнях, тому, кажу, це є досить високий рівень дизайнера, і нам треба поважати те, що вона є тернополянка, і підтримувати тернополянів. Так само Андре Тан, він має дуже гарні колекції, і вони є досить вишукані для ділових жінок з натуральних тканин. Я особисто дуже багато маю речей від Андре Тана, і хочу сказати, що мені зручно в них, і я відчуваю себе комфортно, чи на ділових зустрічах, чи десь на вечірці, чи десь просто в повсякденному житті. І цього року, до речі, буде сюрприз. Від Андре Тана колекцію будуть представляти не моделі, а будуть представляти жінки якраз, і відвідувачі магазину, який є в ТРЦ «Подоляни», і ті клієнти, які підтримують цю торгову марку. Постійні клієнти. Так, тому мені здається, буде цікаво побачити, як не на моделях, тому що ми завжди кажемо «моделі» і гарно виглядає, тому що вона модель. А звичайні жінки, які готові вдягнути і теж так не гірше виглядати, ніж моделі на подіумі.
Тому запрошуємо. А вони вже тренуються чи як? Чи їх одразу одягнуть? Ні, буде підготовка до цього заходу, адже це є теж відповідально. Ми хочемо тримати рівень, щоб все було організовано, гарно і вишукано. Крім того, Ріна Бударіна, думаю, це дизайнер, якого в Тернополі ще не було. Це є ексклюзив, і дизайнер з Миколаєва, вона теж, в неї легкістю пошиття, вона шиє такий одяг, який є зручним, який не сковує ваші рухи, які є, вона підкреслює жіночність, і в той же час в ньому зручно так само перебувати, чи то на вечірці, чи на ділових зустрічах. Вона використовує свій власний принт, тобто він неповторний, і в неї колекції є в дуже обмежених кількостях, хоча кожний дизайнер, наприклад, Роксолана Буцька, вона взагалі в одинарних кількостях відшиває під кожного клієнта індивідуально. Тому, я кажу, українські виробники, українські дизайнери, сподіваюся, сподобається нашим тернополянам цей показ, і вони знайдуть ті моделі, які їм прийдуться до душі і захочуть їх купити. Ну, цікаво, я читала в інтернеті, що саме Ріна Бударіна надихнулася, так як багато модельєрів зараз надихаються українськими мотивами, якимись такими символами. В неї була колекція з тризубами із шевченківською такою символікою. Цікаво, що вона привезе цього разу. Чи ви не знаєте? Я особисто не знаю. І не знаю, що привезе Роксолана Богуцька. Це буде сюрпризом як для нас, і так і для вас. І я думаю, що ви не розочаруєтеся в тому, що ви прийдете і подивитеся це. Тому що, наприклад, кожний дизайнер перед показом, це не просто от приїхав дизайнер і він показує свою колекцію. Він півдня, кожний дизайнер працює з дівчатками, моделі окремо під дизайнера. Коли минулого року Роксолана Богуцька, то вона більшу половину дня працювала з дівчатками, як вони мають вийти, як показати. Це не просто так, що дівчатка вийшли, вони є професійні дівчата, але все рівно вона носить свій якийсь штрих, якийсь напрямок, як дівчатка мають рухатися, як вони мають виховувати, як вони мають робити показ. І все-таки рівень Ukrainian Fashion Week, Львів Fashion Week, це є досить вагомо, дуже великий досвід має, і сподіваюся, що тернополяни оцінять, і наші гості цього заходу оцінять цей захід. Стараємося робити його фахово, так як Лідія Ніцька казала, не перебивати, покази не будуть перебиватися ніякими музичними виступами. Це є свято моди, свято краси, тому в нас будуть покази йти один за одним. Пізніше в кінці, коли вже завершиться, то буде прес-конференція, буде Лідія Яніцька, буде Роксолана Богуцька, буде Ріна Бударіна. Всі охочі зможуть задати питання, сфотографуватися, взяти автографи. Я знаю, що дуже багато дівчаток і взагалі модниць, шанувальники захочуть зробити такі речі. Тому наші дизайнери будуть відкриті до спілкування, і буде легка музика, буде в нас діджей, спілкування невимушене. Обмін емоціями, як завжди, після дійства. Сподіваюся, що сподобається. І ми плануємо теж так трошки прикрасити наш зал. Буде гарна фотозона теж. Та, я знаю, що ви дуже прискіпливо ставитеся саме до облаштування, до подіуму, так, до того, щоб дотримуватися усіх стандартів. Так, ми намагаємося дотримуватися, наскільки це можливо в наших умовах, дотримуватися стандартів. Подіум буде довгий на весь зал. Ми очікуємо близько 500 глядачів і сподіваємося зробити фахово все. Як каже Лідія Ніцька, все має бути в модному середовищі, все фахово. В світі проводиться так. От ви теж дотримуєтесь цих правил і ви зможете привести інших дизайнерів, які захочуть у цих таких заходах прийняти участь. Тому що рівень – це є дуже важливе значення. Дизайнери дуже прискіпливо ставляться до рівня заходу, який буде проходити. І тому вони вибирають, на який їхати, на який не їхати. А могли і не приїхати, якщо б ви звичайно, рівень має бути високий. Тому що це їхнє лице. Вони представляють, це має бути гарний зал, це мають бути гарні дівчата, мають бути порядок, як це все має проводитись. Тому що все має бути як на рівні, скажімо так. А от минулого року була Роксолана Богуцька, як вона оцінила? Ну, цього року приїжджає, означає, оцінку. Що... Так, вона оцінила на високу оцінку, вона не очікувала, що такий захід і на такому рівні буде в Тернополі, тому вона без заперечень погодилася цього року привезти свою колекцію нову. Я сподіваюся, що тернополянам сподобається, тому що в неї тут дуже багато є шанувальників, які чекають на її колекції, які їздять туди до Львова і замовляють колекції безпосередньо у неї.
тому я думаю, що вони не будуть розочаровані ні в якому разі. А тут вона ще не відкрила магазин? Там якось в неї планували? Був магазин, але пізніше не знаю, з яких. Але якщо вона сюди їде, значить в Тернополі вона буде, має багато шанувальників, має багато жінок, які в неї шиють одяг. Угу. Ви вже попередньо згадували про іноземних дизайнерів. Угу. Чи плануєте їх запрошувати в подальшому, чи будете робити акцент на вітчизняних більш детальніше про це? Ну, я думаю, що можна зробити такий запрос на іноземних дизайнерів. Чому ні? Як казав Тарас Шевченко, свого не цурайтесь і в чужого навчайтеся. Чому ні? Треба запрошувати завжди і гостей запрошувати, показувати, що в нас є таке гарне місто Тернопіль. Я дуже пишаюся нашим містом, тому що я тут виросла і мені приємно, що я тут живу і не хочу міняти на якесь інше місто. Було багато можливостей поміняти місце проживання. Але я вірю, що Тернопіль буде квітучим містом, тут будуть проводитися різні заходи. І якщо більше ми людей з-за кордону чи навіть з інших міст України запрошуємо, показуємо, що в Тернополі такий високий рівень, вони є дуже подивовані. Навіть тим, що от подоляни, навіть от орендарів, я вже своєї роботи з розвитку, якщо ми запрошуємо якусь марку чи якась мережа, щоб зайшла подоляни в Тернопіль, вони кажуть, ой, це не місто-мільйонник, ой, Тернопіль взагалі там в рейтингах не дуже високо стоїть, так, нам краще відкритися, наприклад, Хмельницьку чи там в Луцьку відкритися, ці міста кращі. І коли запрошуєш їх в Тернопіль і показуєш, от є такий комплекс, є таке гарне місто, в нас такі гарні люди живуть, то вони подивовані справді. Тому запрошувати, звичайно, треба і старатися піднімати рівень кожного року, тому що має Захід тримати марку і має він підніматися і з кожним роком розвиватися. Тому чому ні? Будемо намагатися запрошувати іноземних, але, я кажу, і підтримувати свого виробника, це дуже важливо, тому що зараз з курсовими різницями, я думаю, український виробник, трохи ще економіст, ми маємо от з тими якраз курсовими різницями, український виробник має піднятися і якраз створюватися нові робочі місця, і економіка взагалі, як і Тернопілля, як і взагалі України, має на власному споживанні. Ми самі можемо собі допомогти вийти з тої кризи, в яку ми потрапили. Тому українські дизайнери, я більше надаю перевагу українським дизайнерам і стараюся рекламувати, і навіть за кордоном казати, якщо мене запитують, звідки та вишита сорочка, я кажу, це наш український дизайнер. Купляйте наше, купляйте українське. От цікаво, чи на Подоляне Фешн зможе щось для себе побачити чоловіки? Чи це цього так суто року, для жінок? Цього року, напевно, що ні. Минулого року в нас був Арвер, приймали участь цього року. Ну, будемо тоді намагатися шукати дійсно для чоловіків дизайнера гарно, щоб бачити більше мода, чогось на жінок акцентується. Ще на завершення, розкажіть, якого числа буде відбуватися Подоляне Фешн, де можна придбати квитки, скільки вони коштують, і запросіть тернополян, будь ласка. Так, запрошуємо всіх наших тернополян і гостей міста. 15 травня у нас буде відбуватися Подоляне Фешн о 17-й годині. Подоляне хол, це на першому поверсі біля катка, якщо так орієнтуватися. Квитки можна придбати в холі ТРЦ Подоляне, там є таке в нас кафе. Можна запитати за квиточки в Коніці, в центрі, в ЦУМі і на сайті karabas.com.ua. Тому запрошуємо, ми очікуємо вас і ми дуже раді вам бачити вас у нас в гостях. І сподіваюся, колекції відомих дизайнерів українських вам до душі будуть, припадуть до душі, і ви зможете щось знайти для себе, або просто помилуватися цим гарним дійством, дійством краси, моди, сучасної моди. Дякую. Я вам дуже дякую за розмову, бажаю успіхів у проведенні Подоляне Фешн, щоб всі модники і модниці набралися гарних емоцій, дякую. І вам все вдалося. Дякую за розмову, дякую пані за Тетяна. Дякую. Нагадую, що сьогодні нашою гостею була Тетяна Чубак, директор з розвитку торгівельно-розважального центру «Подоляне». Це були «Акценти», до зустрічі.